11-річний Тарас батьком готується до прослуховувань у новій творчій школі. 2 роки хлопчина займався вокалом, виступав на неодному масовому заході. І от керівник творчої установи вирішив розірвати договір зі своїм учнем. А все через словесну перепалку на політичну тему з батьком Тараса у мережі. Чесно кажучи, які б не були політичні погляди в одної людини, в другої людини, кого б ви там не підтримували, але педагог має залишатися педагогом у будь-якому випадку. Якщо він викладав, якщо дитина дійсно прив'язалася до того викладача там за понад рік, що вони там навчалися разом, ну так робити це дуже боляче. А почалось все зі звичайного допису у Фейсбуці. Анатолій своїм репостом висловив прихильність одному з тодішніх кандидатів на президентське крісло. Втім, його політичні світогляди не припали до душі викладачеві. Шановний пане Анатолій, договір про співпрацю між мною і вами про надання послуг з розвитку творчих здібностей у вашого сина Тараса у вокальній групі студії буде розірвано завтра у зв'язку з різною позицією, підходах та принципах виховання дітей. Я не зможу працювати з людиною, яка, на мій погляд, зрадила основні положення патріотизму і любові до своєї мови і культури. Я поверну вам всі невикористані кошти, оплачені за навчання та літній табір. Нам у телефонній розмові Володимир Кудовба зазначив, визнає, що трохи емоційно розірвав договір в інтернеті. Втім, додає, обурений не політичною позицією, а журналістською діяльністю нашого колеги Анатолія Шалаєва. Я слідкував за його журналістською діяльністю, він каже, що це неправда. Я слідкував. Він неодноразово на Фейсбуці про це писав. Він на сторінці спеціально зіштовхував людей, різні думки, щоб люди сварилися. Тарас це все читав. А от Тарас довго оговтувався після такої звістки, бо ж дуже прикипів і до викладача, і до однолітків, зізнається батько. Звичайно, буду сумувати, бо я дуже любив цього вчителя. І він, наоборот, такий був дуже добрий, дуже такий, розказував історії всякі. Демократія славиться тим, що цінується думка більшості. І вибори в Україні продемонстрували, що люди не те, що не можуть змиритися з позицією своїх опонентів, а й не мають жодної політичної культури і поваги один до одного. У відношенні до дитини подібний інцидент взагалі можна розцінити як ще один вид булінгу, зазначають психологи. Ну, насамперед, коли ми говоримо про вчителів, ми маємо пам'ятати про те, що на першому місці йде розуміння педагогічної етики. І людина, незалежно від політичних переконань, має виконувати свій професійний обов'язок. Тобто вчитель, він навчає дитину, навчає її власним прикладом. Хоч мистецький центр і приватний, подібним речам все одно не місце в цивілізованому світі. Адже свободу слова і думки ніхто не скасовував. Та і конвенція про права дитини мала б регулювати подібні інциденти. Так само є в нас закон України про охорону дитинства, де норми аналогічні до міжнародної конвенції і більш ширші. І в цьому вже законі ми маємо виписано про відповідальність за порушення законодавства про охорону дитинства. Це є і цивільно-правова, адміністративна, і кримінальна відповідальність. Через величезну повагу Тараса до свого викладача батьки хлопчика вирішили не з'ясовувати стосунки судовим шляхом та забути цю історію. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут.